Шукайте яхту у середмісті Києва. За традицією, з-поміж учасників урочистостей з нагоди завершення вітрильного сезону у Київському перегоновому яхт-клубі можна було проводити квест. Втім, звісно, за етикетом таких заходів все було по-іншому. Красуня яхта дійсно створювала неповторний антураж на вході фешенебельного готелю, де відбулися урочистості. І гості заходу, серед яких через святковий дрес-код не просто було впізнати яхтсменів, не відмовляли собі у задоволенні зробити світлину на тлі білосніжного човна «Щогли». А вже всередині локації про тему зібрання нагадували вітрильні здобутки яхт-клубу на різноманітних регатах, а їх у цьому сезоні додалося. Чим більше розвиваєшся, тим тяжелее все йти, все вище і вище. Прогрес все одно є. Этот сезон запомнился тем, что мы провели первую международную регату среди женщин. То есть вы много слышали об этом, были несколько стран, 7 стран участвовало, 7 команд. И приехали в Киев девушки с различных стран, прямо в центре Киева. Отгонялись. Я думаю, що це стане традиційною регатою. У командора яхт-клубу Родіона Луки минулий сезон був пов'язаний із подальшим просуванням його дітища класу яхт L30. Запомнився цей сезон уже нашим доповнительним проектом про L30. Ми провели прямо в центрі Венеції, напротив площі Сан-Марко, парад L30 і старт чемпіонату Європи. Ти, мабуть, об этом не знаєш, но мы только недавно вообще очухались от этого всего. Почти 3 недели ушло на окончание, то есть перевозка лодок и так далее. Що ж, у масштабних постатей, до яких належить знаменитий чемпіон, а тепер і дизайнер яхт Родіон Лука, і проекти масштабні. Але повернемося на Київську воду. Пристрасті у міжнародній жіночій регаті, яка у серпні відбулася на Київському морі, а завершальні перегони прямо поблизу мосту метро, вирували не на жарт. Тим приємніше, що жорсткій спортивній боротьбі виграв український екіпаж «Дівчулі», який на церемонії нагородження був в іншому образі. Вперше, взагалі, мабуть, в історії українського паруса нам вдалося зібрати 40 дівчинок на парусних яхтах, представительниць 12 стран, 2 континентів. Ми провели тут, в Києві, регату, яка називалась «Ladies Only». Думаю, це достатньо весоме досягнення цього сезону. Ми завжди прислушуємося до пожеланням членів нашого клубу, і благодаря цьому в наступному році, я думаю, буде ще багато цікавих подій. Яскраві, галантні, чарівні, елегантні. Кожен із учасників і учасниць вечора переживав протягом сезону мить тріумфу під вітрилами, а тепер у колі однодумців можна посмакувати історію боротьби і любові до яхтингу. Ми всі тримаємо себе в формі і готуємося до нового сезону. Але цей NL Dinner для нас, знаєте, можливість зустрітися трошки в іншому форматі, побачити один одного. Ми дуже всі вже зблизилися, ми всі відпочиваємо разом, ми різним спортом займаємося і дружимо. І нам дуже приємні такі заходи, коли ми можемо побачити себе і трошки в інших таких умовах. Клуб – це не тільки гонки, це завжди і береговая программа, потому что на воде мы, конечно, конкуренты, мы соперники, но вне воды мы друзья, мы любим очень вместе отдыхать, путешествовать. Именно паруса нас объединили, людей с абсолютно разными характерами, там, занятиями, увлечениями, потому что под парусами ты чувствуешь драйв, энергию и силу, ну и, конечно же, бороться с друг с другом – это всегда интересно. Экипаж «Смайл» Вячеслава Татарчука выиграв номинацию «Инстатим-2019». Протягом вечора відзначали лауреатів у різних номінаціях. Виокремимо одну з них – команда року. На 5 етапах Кубка клубу найстабільніше виступав екіпаж Юрія Людоровського. Нарешті у цьому сезоні він здобув головний клубний трофей – Кубок клубу. Тож цілком прогнозовано переможці стали командою року. Ми суперники на воді, а завжди, коли ми приходимо з води на берег, то ми велика дружна сім'я. І це дуже здорово, я вважаю. І такі мероприятия, як сьогодні, вони теж допомагають такий тімбілдинг. Тобто це сплачує весь колектив всього парусного спільства. Ми можемо пригласити сюди нових людей, які ніколи не були на яхті, які ніколи не пробували цього. Но они посмотрят на этих ребят, которые здесь, и им захочется попробовать. А наша задача – популяризировать парусный спорт и развивать его в Украине, чтобы все больше и больше людей обращало на это внимание и хотело заниматься. Руслан Свірін, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».